У скорому часі значні владні повноваження в Україні мають перейти до органів самоврядування. Та поки цей процес ще не завершений, законодавча і виконавча влада на місцях має спільно вирішувати нагальні проблеми життєдіяльності області. Обговорити їх і зібрались члени регіональної дорадчої ради обласної асоціації міст України. Ця співпраця має бути в першу чергу плідна для місцевого самоврядування, щоб ті проблеми по можливості, яка є сьогодні, ми вирішували. Найперше міських голів цікавила можливість наповнення бюджетів. Найефективніше зробити це можна, здаючи в оренду чи продаючи земельні ділянки. Загалом в області в цьому напрямку є позитивні зрушення. Так вже вдалося спрямувати до бюджетів усіх рівнів на 6 мільйонів гривень більше, ніж торік. Та ось проведення земельних аукціонів на місцях зупинилось. Причиною стало те, що законодавство змушує оформляти документи для торгів за місцеві кошти. Земагентство підказало, як можна вийти з ситуації. Є такий механізм, як коли переможець торгів буде оплачувати власне формування лота. В області є 5 ліцензованих фірм, які можуть проводити торги, і вони можуть взяти на себе витрати щодо формування лота для проведення торгів. У той же час місцеві обранці озвучують іншу проблему. Кажуть, вже 4 роки міські ради недоотримують з держбюджету кошти на утримання апарату місцевих рад. Тому мусять забирати гроші, які могли б бути використані на вирішення комунальних чи соціальних проблем міст. Як вихід пропонують зміни до законодавства. Потрібно внести зміни в постанову 2010 року, щоб призначення на утримання міських рад було від кількості населення, так як це для сільських рад і для районних рад. Піднімали міські голови питання про співфінансування заміни газових котлів на ті, які працюють на альтернативному паливі, нарікали на безсистемні запити прокуратури. Всі ці зауваження обласна влада обіцяла вивчити і допомогти вирішити. А вже на наступному засіданні члени дорадчої ради планують обговорити бюджет на наступний рік. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».